Інцидент стався об 11:15. Учні школи номер 6 масово почали скаржитися на самопочуття. До дитячої міської лікарні на вулиці Рюміна карети швидкої допомоги доставили 37 дітей. Що трапилось? Ось старша донька моя тут навчається. Її однокласник, як кажуть, привів якихось друзів своїх. І вони газовий балончик чи перцовий застосували, і ось. Я була вже на роботі, мені подзвонили і сказали, що дитину молодшу везуть до лікарні на Рюміна. В загальноосвітній школі номер 6 навчається 550 учнів. Цього дня в навчальному закладі було 450 школярів. Ну, однокласники кажуть, що в туалеті ось там от застосував мій однокласник на другому поверсі. Однокласник мій привів своїх друзів-старшокласників, я так зрозуміла, вони застосували перцовий балончик в туалеті. На місце події прибули співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції. Під час четвертого року діти, які перебували в кабінетах, почали скаржитись на те, що їм дещо некомфортно дихати. Вони почали покашлювати. Наразі правоохоронці проводять перевірку за даним фактом. Встановлюється, що саме стало причиною масового отруєння дітей, та вирішується питання щодо кваліфікації зазначеної події. По прибуттю до місця події було евакуйовано зі школи 400 дітей спеціалістами аварійно-рятувального загону спеціального призначення, проведено заміру повітря. За результатами замірів небезпечних речовин не виявлено. У цій лікарні на стаціонарі зараз знаходиться семикласник Михайло. Наша знімальна група домовилась з ним поспілкуватись, але лікарі нас не пускають. Із 37 дітей, двох дітей з 37 дітей двох госпіталізували в реанімаційне відділення, тому що в них були виразні симптоми інтоксикації, але при цьому їх стан середньої тяжкості. Так бліді кожні покриви, дольше головокружіння і піддинамічне обстеження їх залишили у відділенні реанімації. Навчальний процес в 6-й школі планують поновити вже завтра. Олександр Гордієнко, Наталя Забазнова, Ігор Чорний, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.